Ігор, ну майже генеральна репетиція сьогодні, так, і чудовий суперник, і гра, ну, як в чемпіонаті, да, така заруба цікава. Якщо можна підвести по грі і загалом збори команди, звісно, там не всі гравці ще у складі, все ж таки, який підсумок зборів і конкретно по сьогоднішній грі, що побачили? Ну, в першу чергу, ще один тиждень лишилося до чемпіонату, і 5 тижнів вже пройшло. Заплановано виходити, всі сегменти в ігрі працюємо. Стосовно спарінгу, дуже кваліфікований з першого матчу з Ворсклою, вже після Олександрії і Колоса. Сьогодні суперник був Єврокоманда, яка доказала свій клас сьогодні у дуже напруженому, дуже бойовому матчі, де вони у першій частині, у першому таймі, своїм тиском, своїм агресивністю, своїм пресингом задає дуже багато проблем не тільки нам, а Динамо Києву, Шахтарю. Це їхній стиль, це їм дуже-дуже вдало виходити. Ми потерпіли це в першому таймі. Попри того, що вони домінували м'яч, не можу сказати, що до гола мали конкретні якісь чіткі моменти. Навпаки, ми мали моменти. На контратах ми гралися з простором, вони грали з м'ячем. І думаю, що тут може бути так, багато чого можемо взяти з сьогоднішнього поєдинка. Коли їхній темп в другому темпі впав, це видно було, що пресинг вже не був той, ми вже добралися до м'яча, ми почали зв'язувати наші атаки і почалися і моменти в нашому, особливо в контратаках і після відборів. Так що загалом можемо сказати, що хороший суперник, дуже кваліфікований суперник, що ми потерпіли, коли треба було потерпіти, зробили одну помилку, віддали центр поля, і вони через кваліфікацію, через майстерні з одним дотиком закрили той гол, який це їхній козир у тому ромбі, які розташовані їхні структури. Просто є певні зони, де не можеш, якщо ти не в структурі, дуже-дуже так концентровано, вони це знаходять і задають нам проблему цілої ліги. Да? Але все одно, що так напружений матч, думаю, що може піти в актив, скажімо так. Ну, звісно, ви змушені деяких гравців випробувати не на своїх звичних позиціях. Той же Лучкевич, так, зліва, можливо, не так краще грає, як на рідному фланзі, так? Ну, так, не будемо зараз остаточні висновки робити. Звичайно, що деякі футболісти грають на різних позиціях, але хотіло б ще, щоб мали хвилину в ногах, щоб ще той тиждень зараз попрацювали декілька днів на фізичні параметри, ще тактику удосконалити, особливо ці схеми 3-4-3, щоб той гол не повторився, це дуже легко для корекції. Так що, якщо треба було відбутися, хай буде сьогодні. Так що це може виправитися. Може виправитися, і це дуже така маленька мелоч в тактичному прийняти рішення, де можемо це в наступному матчі, особливо в Ворскладі грає більш-менш приблизно з 2 нападаючі впереді, виражено так, як і фіксують наші центральні захисники, плюс Кане. Так що піде в актив той матч, багато інформативний, кажу, у підготовці до першого матчу у чемпіонаті, звичайно, що сьогодні і нам не грали достатньо людей, типа Чуже, типа Піхальонок, типа Довбік, да? І ще декілька, які вже пішли, вже мусимо працювати. Так, і декілька футболістів, які, можливо, і хотіли, щоб докомплектувати до кінця команду у них. Теж не було пару них. І Гладки, і Кочевін, і ще Кабаєв. Да. Так що, ну, вийшов так, бойові. Я думаю, що всім вам сподобалося, що побачили дві хороші команди. Одна з позиції сіля, скажу, та друга дуже хороша, граючися з простором. А мій дуже актуальний тут, і у контратаках дуже актуальний. Сьогоднішня лінія атаки – це експеримент, спроба щось приховати, чи щось спробувати все ж таки? Звичайно, що є, кажеш, певні позиції, можливо, що і не закрита, а є певні задуми, що відбувається з схованим нападаючим, який може пасти між лініями, який може зробити кількісну перевагу, наскільки можемо у цій схемі латерала піти в індивідуальний пресинг проти Фаворова чи проти там Мерекова, да? Так що і на Цвека, Ковут, так що у тому розвідку атаки, наскільки можемо тут. І коли нам це вдавалося, після відбору м'яча ми створювали моменти, і тут
піде в актив, це що не буду зараз все розказати, але проти такі команди, єврокоманди, яка вже грає не один рік у Європі, який має дуже стабільний склад, ясну чітку ідею тренера, ну, показує, що ми можемо виграти той матч, незважаючи на те, що неможливо з кращим з м'ячем бой. Тиждень залишився до офіційного матчу, до старту, хвилювання, нетерпіння. Чого більше зараз? Ну, єлі чекаємо. Думаю, що команда готова, команда з нетерпінням хоче почати, розпочати чемпіонат. І кажу, ще чекаємо пару футболістів, щоб прийшли, щоб комплектуватися і зовсім і сконцентруватися до кінця на розпочаток чемпіонату. Перша гра у Полтаві, завжди дуже важко там грати, і команда теж Євро, так що дуже хороший спаринг для нас, кожен є, можливо, можу сказати, що найкращі збори за останні моїх років як тренера, знаєш, бо дійсно є, як ніби граєш у ПЛ вже. Немає такого тиску, можливо, такого психологічного тиску, але напружена, бо це вони вийшло скільки нервозу, що я думаю, що так не було в останньому турі з ними тут, коли програли 0-1. Так що ні, вони хочуть поступатися, ми теж не обираємо ножки, і це хорошо. В середу вже перший офіційний крок в новий сезон. Чи чекаєте ви на вболівальників? І якщо так звернути увагу до вболівальників, що б ви сказали? Тому що в середу пристане нова команда. Чи чекаєте ви на цей перший крок від команди і від вболівальників, щоб разом війти в сезон? Ну, в першу чергу від вас очікуємо, щоб зробили хорошу організацію, щоб вболівальники могли прийти на стадіон у нашому першому тренуванні відкритому тут, презентувати новачків, зробити якусь хорошу подію для них, дуже цікаво, зробити відкрите тренування, це вже звичка і у європейських клубах, так що буде дуже цікаво. А загалом, якщо не помиляються, відкрито буде з вболівальниками чемпіонат, да? Чи частина, да, поки що є так, і я думаю, що це дуже великий плюс для чемпіона, для лігу українську, щоб є певні матчі, є багато матчів без вболівальників, неможливо не виглядати на високому рівні ліги 5. А поставити людей, і та сама якість була б, не знаю, там виглядала б як Бундесліга чи як прем'єр. Так що є дуже хороші команди і дуже характерні команди. Тут фізична ліга, дуже багато швидких футболістів, потужних футболістів. Це є з болівальниками набагато легше отримати результат. Коли ламається результат, їхній імпульс нам бажано, щоб було на трибуні. Так що я їх викликаю на перше відкрите тренування і що в найбільшій кількості буду з нами протягом цілого чемпіонату, бо я знаю, що вони будуть горді за нас, коли побачу, що так б'ється команда з першого до останнього, і ніколи нам не скажуть, що ми не вбилися. Можливо, деколи результат не буде на тому, як ми бажаємо, але загалом тут в крові будемо рішати полі.